Ми далі будемо говорити про ситуацію на фронті. До нашої розмови долучаємо Андрія Очинаша, це командир екіпажу безпілотників Кара Небесна 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії. Вітаємо вас, пане Андрію, слава Україні! Героям слава, доброго дня, студія, доброго дня, телеглядачі. Пане Андрію, ми знаємо, що ви на Бахмутському напрямку перебуваєте. На вашій ділянці фронту яка оперативна ситуація? Ворог продовжує застосовувати керовані авіаційні бомби, ФАБи. Нещодавно ворог застосував ФАБ 1500. Це, власне, перший раз, коли використовується снаряд, грубо кажучи, такої великої коефіцієнту для знищення, власне, оборонних позицій і знищення самого міста Часового Яру. Тим не менше, незважаючи ні на що, сили оборони України тримають оборону, і у ворога немає жодного потужного просування. Власне, на Авдіївському напрямку відомо, що ворог послабив свої наступальні дії, адже після величезних втрат при знищенні Авдіївки, вони надалі, навіть незважаючи на те, що присунулися величезні резерви, вони не можуть просуватися з такою інтенсивністю, з якою вони просувалися раніше. Плюс наразі вони почали використовувати не тільки свою броньовану техніку, а й умовно камікадзе-мобілі, їх так всередині армії називають. Це багі, якими вони намагаються захопити передній край Сил оборони України і, власне, пробують закріпитися там невеликою кількістю людей, а після того підтягують вже основні свої резерви. Ось це в них теж виходить дуже погано, тому що це просто групи самогубці, які там підриваються на мінах або знищуються нашими безпілотними авіаційними комплексами. Пане Андрію, до питання фугасних авіабомб, ФАБів. Ми, на жаль, бачили, показували в нашому ефірі відео, як наскільки це страшна зброя. Донецькій області використовували. Скажіть, будь ласка, які в нас є зараз засоби протидії, зокрема, з літаками, які скидають ці авіабомби? Як ми бачимо, у лютому місяці ми знищили більше 15 літаків, і Сили оборони України знищили більше 15 літаків Російської Федерації, відповідно, знищили також і якісні їхніх пілотів. Ось, і я думаю, це найкращий показник того, що в нас все ж таки є якісь можливості, і ми їх якісно використовуємо. Тим не менше, зараз відомо, що ворог, використовуючи ці ФАБи, використовує їх з дальньої відстані, ще більш дальньої, тому що вони бояться втратити свої літаки. Відповідно, вже були помічені моменти, коли керовані авіаційні бомби падали безпосередньо на позиції самих же ж росіян, через те, що вони десь трішечки робили помилки, відповідно, попадали по своїм позиціям, що є прекрасно. Ось, тим не менше, звісно, було б в ідеалі, якби жодна керована авіаційна бомба або ФАБ будь-якого типажу взагалі не падав на територію України. Ось, і ми чекаємо, звісно, що і посилення якихось протиповітряної оборони і так далі, для того, щоб все ж таки знищувати російські літаки значно якісніше. Так, Андрію, дякуємо вам. Дякуємо за те, що захищаєте нас на Бахмутському напрямку. Андрій Очинаш, командир екіпажу безпілотників «Кара Небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії.